Надія Рудика займається кульовою стрільбою 6 років. Втім, її спеціалізація – пістолет. З малокаліберною ж гвинтівкою дівчина познайомилася не так давно. Пістолет набагато легший, а це у багльожа лежать, це набагато важче, це більш нагрузка йде на руку. А пістолет ти ж стоїш, стріляєш, взагалі це дуже велика різниця. Сергій Шолом вже перемагав у чемпіонаті Рівного. Претендентом на перемогу у турнірі він залишається і нині. Спортсмен має свій рецепт успіху. Мало якоїсь фізичної такої роботи, щоб відпочивало тіло, зібратися, лягти і виконати спокійно вправу. Загалом вже участь у чемпіонаті Рівного з кульової стрільби з малокаліберної гвинтівки бере майже 100 спортсменів. Це досвідчені стрільці та початківці із рівненських вишів, закладів профтехосвіти та підприємств. Як спортсмени, які вже знають, які досвідчені вже, наприклад, які показують достойні результати на протязі скількох років вони приймають участь в цих змаганнях. І є й новачки, які перед цими змаганнями мали можливість приходити до нас в тир. Результати чемпіонату Рівного з кульової стрільби з малокаліберної гвинтівки також будуть зараховані до заліку спартакіади міста. Роман Сверида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».